кімнату здорової дитини відкрили в дитячій амбулаторії. Це давня мрія педіатрів Олександрії, яку вдалося втілити завдяки співпраці міської ради та ЮНІСЕФ. Моя батьки з Харкова, а Майя Олександрієць. І народилася. Батьки шестимісячної Майі – харків'яни, а дівчинка вже Олександрійка. Щойно маленька побувала у кабінеті щеплень, а в кімнаті здорової дитини мама змогла заспокоїти та одягнути донечку. Дуже зручно, що ми ось після щеплення змогла, я тут Майю вже вдягла, бо ми вийшли, тримали місце щеплення, а тут вже зручно вдяглися, да? Буде трохи побільше, можна буде і поповзати, да? Так, дуже зручно, нам дуже подобається. Приміщення спеціально облаштували для перебування малечі у перші хвилини після вакцинації. У нас напроти знаходяться кабінети щеплень, і діти, які щеплюються, повинні за всіма нормами півгодини спостерігатися, бути під медичним спостереженням. І діти, звичайно, стресову ситуацію переживають під час щеплення, плачуть. Ця кімната нам потрібна для того, щоб розмежувати ці потоки, щоб дітки, які отримали щеплення, змогли отримати позитивні емоції, змогли відпочити. Змогли погратися і забути про той стрес, який вони нещодавно перенесли. У кімнаті також облаштували куточок для годування дитини та зону до лікарського огляду. Звичайно, що основну площу займає ігрова зона. Ух ти, класно, да? Супер. Ну добре, виходь. Все, дякую, тебе вийшло. Тепер ми хоч зрозуміли, навіщо це. Тож символічно, що кімнату встигли облаштувати і відкрити саме 1 червня, у День захисту дітей. Складний час, війна, дуже багато турбот, дуже багато хвилювань, але дитинство, воно ж маленьких людей один раз, і тому маємо прикладати зусиль, щоб вони його бачили в гарних кольорах. Я дякую і медичним фахівцям, які приклали зусилля, і компанії ЮНІСЕФ, яка давно працює з нашим містом, про те, що організували таку хорошу локацію, вона потрібна в медичному закладі, кімната відпочинку, де можна адаптуватися, там підготуватися до процедури або відпочити після такої. Кімнату створили в рамках проєкту «Безпечне майбутнє», що реалізує ЮНІСЕФ і передбачає облаштування кабінетів щеплень та кімнат для перебування дітей після вакцинації. Вони нам привезли деякі необхідні речі для цього, ось і телевізор, і пеленатор, і диванчик. Ну, а все інше – це завдяки нашому закладу, Центру первинної медико-санітарної допомоги, управлінню охорони здоров'я і коштам міського бюджету. Капітальний ремонт у кімнаті зробили за кошти закладу, а коштом міського бюджету придбали додаткові меблі, обладнання, іграшки та облаштували ігрові зони. Загальна вартість реалізації проєкту – майже 250 тисяч гривень. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, СІБІН.